Дорога з міста Іршава до села Брід ще більш-менш нормальна. А от починаючи з повороту на село Дешковиця, почалися зразу ями, потім вибоїни, а вгору взагалі бездоріжжя. Бачите, які ями. А там зовсім, як гурі до села їхати, там зовсім ями. Того року ми здавали гроші на ремонт дорог, але щось маленько, такий ямковий ремонт були, зробили, і все. Йдемо машину, що мало у воздусі не йдемо, такі у нас дороги, що могли б ми подумати на ці дороги, як людям йти, або ноги не треба поламати. Це б може, люди гроші здавали, лично я давала 300 гривень. Вам треба кожен день по дорозі пройтися, та туди будете бачити депутатів перших по очереди. Голову сільради, всіх панів, а що ми тут, як удошня? Тамтешні скаржаться, після тогорічного ямкового ремонту водій автобусу відмовився їхати у цьому напрямку. Зняли з нашого села маршрутний автобус, який возив робочих возив на роботу. І зняли, і тепер люди ходять пішки на автобусну станцію села Брід. Автобус не їздить, тому що постійно треба ремонтувати його. Люди ходять пішки, сважаються. Незадоволені всі. Село Дешковиця відноситься до Брідської сільської ради, тож за поясненнями нам туди. Хоча нам були виділені кошти минулого року на ремонт дороги, але зима якось то все з'їла, вже той ремонт. Що стосується от налічки, грошей, то люди самі за своїм бажанням. Були там і підприємці між ними. Такі, хто вибрався збирати гроші. Нам область виділила кошти, і ми самі сільська рада, ми тоді в муці були 30 тисяч, ми знайшли. Голова районної ради каже, подібна ситуація не тільки у Дешковиці. Є населені пункти на Іршавщині із гіршим дорожнім покриттям. Етапно ми потихеньку робимо співфінансування тих чи інших населених пунктів. Хто йде на зустріч району, район однозначно йде на зустріч громаді. Дешковицю не включили в план? На цій сесії нема. Ну, і, в принципі, звернень від Брідської сільської ради не було. Тож люди того року викинули, як то кажуть, гроші на вітер. Дорога кращою не стала і найближчим часом не стане, бо у план ремонт цієї ділянки не включений. Що стосується відновлення рейсу автобусу, наразі невідомо. Що робити місцевим – питання риторичне, а попереду – зима.